Європейський Союз завжди лишає собі простір для маневру. А вся ця політика привела ні до чого іншого, як до повномасштабної війни в серці Європи. Ми трошки завжди лякаємо Європейський Союз динамікою процесів. Запам'ятаються найбільше ті лідери, які стали з нами не до зброї, а просто пліч-опліч, безумовно. Пані Олю, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що погодилися поспілкуватися сьогодні. 23 червня Україна отримала статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Втім, свій євроінтеграційний шлях Україна розпочала ще задовго до того, коли підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І спершу хотілося б поговорити про те, що зараз із цією угодою, наскільки Україна просувається на шляху до виконання плану щодо угоди про асоціацію. Вітаю, Ігорю. Дійсно, ми вже кілька місяців живемо в новій певній реальності, де ми всьому світу довели, що борючись з однією з найбільших армій світу, ми все ж таки можемо здобувати перемоги протягом цієї війни. І, власне, угода про асоціацію стала базою для того, щоб таке рішення могло бути ухваленою. Тому що зазвичай статус країни-кандидата навіть отримують країни після тривалої кількості років, перемовин, оцінок. В цьому контексті ми останні 8 років разом з Європейським Союзом впроваджували всі реформи. Базою корпоративних реформ, реформи державних закупівель, різних секторальних змін все ж таки була угода про асоціацію, тому що це збір найкращих практик того, як працює Європейський Союз, щоб це виглядало так, як ми собі це уявляємо. Тому, власне, на момент подачі заявки на членство ми вже виконали більшу частину своїх зобов'язань, що і підтвердив Європейський Союз, підтвердив, що в нас спроможна економіка, спроможні державні інституції і спроможна держава. Втім, ця угода все ще залишається чинною, незважаючи на те, що Україна отримала статус кандидата в члени ЄС, так? І коли планується її виконання повністю? Чи можливо її взагалі виконати повністю, зважаючи на те, що вона доволі таки вже не першої свіжості? Точно, що не першої свіжості. Вона вже була не першої свіжості навіть на момент її підписання. Власне, 5 вересня в Брюсселі перебували делегації на чолі з прем'єр-міністром. І, власне, це була перша така топова зустріч після отримання Україною статусу кандидата вже в форматі розширення. Про що ми домовились? Ми домовились, що ми продовжуємо виконувати угоду про асоціацію. Це збір актів ЄС, які треба імплементувати, щоб в нас ринки, державна система працювала синхронно з Європейським Союзом. А для нас політична завдача, визначена президентом, парламентом і урядом, полягає в тому, щоб до кінця року виконати все, що ми можемо виконати по угоді про асоціацію. Ми рухаємося в цьому напрямку, нам потрібно імплементувати більше 100 різних стандартів Європейського Союзу. Для цього у нас розроблені всі акти, більшість з них потребує ухвалення законів в парламенті. В парламенті робота до кінця року спланована, в уряді також. І, власне, цей прогрес до кінця року дозволить нам швидше перейти до перемовин. Коли Україна отримувала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, Європейська Рада поставила Україні 7 завдань. Таке, зробила домашнє завдання, я хотів би перелічити. Це, зокрема, реформа Конституційного суду, продовження судової реформи, антикорупція, включно з призначенням керівника САП, слава Богу, вже призначили. Боротьба з відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження законодавства про медіа з європейським і зміна законодавства про нацменшини. Наскільки успішним є виконання саме цих 7 завдань? Ви знаєте, тут важливий один акцент. Дійсно, ці 7 умов, вони визначені Європейською комісією, яка рекомендувала лідерам надати Україні статус кандидата. Але саме рішення 23 червня передбачає, що Україна безумовно отримала статус кандидата. Незалежно від виконання цих умов. Незалежно від виконання цих умов. Але подальші перемовини, подальший шлях приєднання до Європейського Союзу залежить від виконання Україною цих 7 рекомендацій. Спроможність виконати 7 політичних критеріїв відкриває шлях до перемовин, до переговорів з державами-членами. На сьогодні, дійсно, можливо, все ж таки через те, що ми
функціонуємо як державні інститути в умовах війни, є повна єдність щодо реалізації цих 7 рекомендацій. Як ви вже зазначили, після призначення генерального прокурора першим його рішенням було призначення прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми вирішили всі питання і почали конкурс на директора антикорупційного бюро, запустили роботу відповідної комісії. В парламенті вже в першому читанні ухвалений закон про медіа і закони, які стосуються боротьби з відмиванням коштів, які актуальні і для 7 рекомендацій, і в цілому, оскільки ми вважаємо Росію терористичною державою, будемо її переслідувати всюди, де це можливо. Більше того, навіть до оприлюднення цих 7 рекомендацій, ще в березні, ми почали впроваджувати судову реформу. Який з цих 7 пунктів домашнього завдання від Євросоюзу є найважчим для виконання? Перемовини з Європейським Союзом я вже веду дуже багато років. І, мабуть, найважчими критеріями є ті, які є занадто загальними. Тобто Європейський Союз завжди лишає собі простір для маневру. Да? Це так само було, і коли були перемовини по безвізовому режиму. На момент, коли приймалось це рішення, можна було або нескінченно виконувати якісь рекомендації, або в якийсь момент зупинитися і сказати, що прогрес достатній. Є блок цих рекомендацій, які стосуються виконання міжнародних стандартів, боротьби з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. І тут якби поле для такої оцінки, воно дуже велике, тому що кількість цих рекомендацій, вона фактично нескінченна, виконувати їх теж можна достатньо довго. Але і оновлюються вони регулярно. Вони оновлюються, оцінюється Україна разом з іншими країнами. Тобто це такий тяглий процес, який, в принципі, можна завершити тільки політично. Але щоб запобігти цій невизначеності, ми провели ще в липні перемовини з Європейською комісією. Вони мають надати нам вичерпний перелік своїх очікувань, але паралельно з цим вже парламент ухвалив зміни до законодавства і уряд вніс на розгляд парламенту нові зміни. Тому ми сподіваємося на конструктивну позицію. Ви вже згадали про те, що відбулося засідання Ради Асоціації України-ЄС в Брюсселі напередодні. Як там оцінили взагалі виконання Україною взятих на себе зобов'язань саме з цих 7 пунктів, так, і над чим сказали ще попрацювати? Ви знаєте, була дуже позитивно здивована. Тому що ми так, прем'єр-міністр і я, ми так приготувались в таку стійку, що ми зараз будемо казати ні, ми там все виконали, ми не готові брати на себе додаткові зобов'язання, але цей діалог був набагато більш позитивним, ніж ми очікували. Європейська комісія підтвердила виконання рекомендацій щодо призначення прокурора САП, підтвердила успішний запуск конкурсу на відбору директора НАБУ, підтвердила те, що вони підтримують ухвалення закону про медіа і всіх інших рекомендацій, які, власне, є в цьому переліку. Також безпосередньо в момент перемовин в парламенті проголосували ще деякі важливі законопроекти щодо відбору суддів Конституційного суду та боротьбою з фінансуванням тероризму. І фактично рекомендації або очікування Європейського Союзу, вони є досить реалістичними. Це завершити по кожній рекомендації ті процеси, які ми вже почали. Тобто нам сказали, що ми рухаємося у правильному напрямку, але, звичайно, ми трошки завжди лякаємо Європейський Союз динамікою процесів. Зазвичай зміни до законодавства, наприклад, про відбір суддів Конституційного суду потребували тривалих діалогів, політичних консультацій, були висновки Венеційської комісії. На сьогодні все відбувається максимально швидко. І вже в цих перемовинах був заклик від нашої сторони, щоб європейські інституції встигали за нашою швидкістю. Це вимога щодо завершення реформи нормативно-правової бази для національних меншин. Це є, прямо запитаю, це є вимога Угорщини? Безумовно, голос Угорщини звучав при формуванні цієї рекомендації. Я все ж таки при всьому цьому я бачу, що вона є достатньо збалансованою. Тобто, скажімо так, лідери Європейського Союзу, лідери європейських інституцій не піддавались емоції, да, при формуванні цих рекомендацій. Ми зі свого боку намагаємося максимально коректно виписати законодавство. І більше того, цей досвід відносин з Угорщиною, з іншим
іншими країнами за останні роки показав, що більшість питань, які виникають в захисті прав національних меншин, вони можуть вирішитись на рівні уряду через державні програми, певні стимули, домовленості на регіональному рівні, на центральному, і не потрібно все вписувати в законодавство. Я можу підтвердити, що на рівні парламенту, уряду, на рівні уповноваженого Верховної Ради з прав людини є постійний інклюзивний діалог з національними меншинами, але ми свідомі того, що це питання може політизуватись. Ми прораховуємо ці всі ризики, але твердо впевнені, що цю рекомендацію ми теж виконаємо. А чи можете ви з такою ж самою твердою впевненістю спрогнозувати, коли Україна стане членом Європейського Союзу? Це буде за роки чи за десятиліття? Ви знаєте, це все одно, як кожна людина бачить своє життя, да, якось його планує, а потім доля або інші обставини вносять свої корективи. Якщо б це рішення залежало виключно від України, я могла б об'єктивно спрогнозувати, що в 2024 році Україна може почати приєднуватись до Європейського Союзу. Але це залежить не тільки від України. Навіть якщо ми виконуємо всю угоду про асоціацію, навіть якщо ми виконуємо всі 7 рекомендації та почнемо перемовини щодо членства, на кожному з цих етапів нам треба буде мобілізувати єдність 27 країн Європейського Союзу і для початку перемовин, і для завершення перемовин, і для приєднання до Європейського Союзу, до відкриття фінансування внутрішнього Європейського Союзу. Тобто, скажімо, той експірієнс, той досвід нашої роботи по отриманню статусу кандидата ми маємо повторювати дуже багато разів протягом всього періоду до приєднання до ЄС. І це складно, це тісно переплітається з внутрішніми проблемами Європейського Союзу, це переплітається з розгортанням війни в Україні, да, її тяглістю, це пов'язано з тим, що одні і ті самі лідери ЄС мають приймати рішення і про військову допомогу, і про санкції, домовлятись про відновлення, домовлятись про покриття певних витрат соціальних бюджетів і про приєднання європейців до України до ЄС. Це все одні й ті самі люди, і ми маємо мобілізувати до кожного етапу певне вікно політичних можливостей, і тут важко управляти вже термінами. От щодо мобілізації країн Європейського Союзу, нещодавно журнал Forbes склав рейтинг друзів України. Це країни, що найбільше допомогли нам від початку повномасштабного вторгнення Росії, і серед країн Європи найбільше нам допомагали Польща, країни Балтії, ну і Сполучене Королівство. Як би ви взагалі оцінили от мобілізацію країн Європи, не тільки Європейського Союзу, там і ще інші, що не є членами ЄС, в підтримці України від 24 лютого? Є величезна різниця між тим, яку відповідь я можу дати на це питання зараз, да, коли вже там 6,5 місяців триває повномасштабна війна, і так, якби я відповіла на це питання, скажімо так, 28 лютого цього року. Зараз, звичайно, всі процеси вже структуровані. Системна військова допомога координується через формат «Рамштайн». Фінансова санкційна політика координується через формат «Великої сімки». Перемовини щодо фінансової підтримки ведуться з Європейським Союзом, з Міжнародним валютним фондом. І сформований загальний меседж про те, що західний світ, демократії будуть з Україною стільки, скільки потрібно. І у військовій допомозі, і у фінансовій допомозі, і у санкційному тиску. Ця ситуація, звичайно, не мала місце 24 лютого. Запам'ятаються найбільше ті лідери, ті країни, які стали з нами не до зброї, да, а просто пліч-опліч, безумовно. Один із таких лідерів – це екс-прем'єр-міністр Сполученого Королівства Борис Джонсон. Зараз на його місце прийшла Ліз Трас, і ну, так трапилося, що майже одночасно з цим і змінилась і монарх в Сполученому Королівстві після смерті Єлизавети. На що варто розраховувати зараз Україні, от саме з боку Сполученого Королівства, зважаючи на ось цю практично повну зміну влади?
я не маю жодного сумніву, що політика Великобританії, вона буде лише посилюватися відносно ролі самої Британії на міжнародній арені, відносно ключової ролі Великої Британії в завершенні цієї війни. Тобто, якщо так умовно ми всередині команди розподіляємо ключову роль кожної з великих країн в завершенні війни або в підтримці України, Британія є найбільшим адвокатом перемоги. Це включає військову допомогу і політичну підтримку і так далі. Впевнена, що вона буде нарощуватись. Я знаю, що Ліз Трас є потужним, сильним лідером, лідеркою, жінкою. І, як казала колись Крістін Лагард, якщо ти хочеш досягнути результату і вирішити проблему, поклич жінку. Я сподіваюся, що, власне, це також матиме свій ефект. Вона має підтримку в парламенті, вона сформувала потужний уряд, вона залишила ключових людей, таких як міністр оборони в уряді. І більше того, ще в довоєнний період я, відповідаючи за євроатлантичну інтеграцію, відповідала за розбудову системи стійкості держави в різних умовах, в тому числі в умовах повномасштабної війни. І от Велика Британія завжди була цим зразком. Тобто є основою функціонування державних інституцій, які є непохитними. І тому сумнівів у нас немає. Ми, навпаки, думаємо вже на десятиріччя вперед про те, як ми будемо будувати наші відносини на основі тієї бази, яку ми вже вибудували зараз. На вашу думку, загалом Європейському Союзі достатньо зробили для того, аби стримати збройну агресію Росії проти України? Я не брала би тільки Європейський Союз, я би також говорила про Північноатлантичний альянс, про НАТО. Про нього ми ще поговоримо. Про нього обов'язково проговоримо, але я би не розділяла, тому що, знову ж це майже одні і ті самі лідери. Да? Тобто ми маємо говорити про персоналі, тому що зараз всі рішення, які ухвалюються, вони персональні, вони індивідуальні. Не можна нічого попросити зробити бюрократію. Тобто рішення ухвалюють безпосередньо лідери. Давайте візьмемо приклад. Україна вимагає від Європейського Союзу і країн Європи, аби ті припинили видавати візи громадянам Російської Федерації. Натомість ми отримали поки що результат той, що скасовується угода про спрощений порядок віз. Так? На вашу думку, чи варто розраховувати на те, що ЄС все ж пристане на вимогу України щодо не видачі віз росіянам? Європейський Союз чітко усвідомлював, що вони не можуть нічого не зробити у питаннях візової політики, особливо коли за тиждень до ухвалення цього рішення незалежний, наскільки це можливо, аналітичний центр в Росії, Левада-центр, оприлюднив дані соціологічних досліджень, за якими 74% громадян Російської Федерації серед опитуваних підтримують вбивання цивільного населення і війну в Україні. І, власне, в цих умовах все ж таки люди прагнуть їздити до Європейського Союзу, там навчатись, жити, орендувати житло, робити бізнес, зберігати там активи. Це абсолютно неприпустимо, тому ЄС не міг не ухвалити цього рішення. Якщо б це було рішення про повну відмову від видачі віз громадянам Російської Федерації, це було б справді проявом такого політичного лідерства, політичної позиції. Натомість ухвалено таке половинчате рішення про скасування спрощення, таке бюрократичне, я називаю, рішення, що воно наче ухвалено, наче є певні обмеження. І дійсно, якщо накладати на практику, скасування цього спрощеного порядку отримання віз, це фактично неможливість отримати візу. Ну, тобто це дуже важко. Це і дорожче, і довше. Це і дорожче, і залишає і важче. Певний простір для маневрів на майбутнє. Так, але це, знову ж таки, половинчасте рішення, яке також подобається, власне, Кремлю, яке показує для них, вони це читають як елемент слабкості. І якраз це рішення, це таке для нас продовження такої політики стратегічної невизначеності. Цей термін сформувався з 2007-2008 років після промови Путіна у Мюнхені, а також після Бухарестського саміту в НАТО, коли була політика стримування Росії через невизначеність, через небажання її дратувати, створювати
створювати умов для того, щоб, не дай Боже, Путін не дратувався і не починав якихось гібридних військових дій. Вся ця політика привела ні до чого іншого, як до повномасштабної війни в серці Європи, масової загибелі цивільного населення. Ця політика не є ефективною, і ми дуже засмучуємося, коли в дусі такої політики ухвалюються рішення. І я завжди кажу, що лідерам не потрібно боятись, тому що вони вже взяли на себе величезну відповідальність, і вони мають нести її до кінця. Яких би санкцій зараз Україна могла б вимагати від Європейського Союзу, які були б більш ефективними, ніж ті, що зараз є? Є повне розуміння того, що енергоносії і газ – це ахіллесова пята Російської Федерації. Це основний інструмент шантажу і, власне, введення обмежувальних заходів по різним сферам, обходячи жорсткі заходи саме в тій сфері, яка найболюче вдарить по Росії, персонально вдарить по людям, які віддають накази вбивати цивільне населення, це прояв слабкості. Сьогодні узгоджується 8-й пакет санкцій, за ним вже ведеться робота по 9-му пакету санкцій. І чим довше Європейський Союз, який є піонером в санкційній політиці, буде думати про половинчасті рішення і ставити в пріоритет дійсно обмеження Росії єдність, і коли оцей ця переміна зміниться, да, на користь того, що треба ввести такі обмеження, які дійсно зможуть стримати Росію і завершити війну, то тоді, я думаю, що і Російська Федерація буде вести себе по-іншому. Поки що ми не бачимо в цьому перспективі, але вважаємо, що найпріоритетнішими, найважливішими є санкції по повному обмеженню Росії у доступі на ринок енергоносіїв в Європі і в Заході в цілому. І ось про НАТО, все ж. Нещодавно, наприкінці липня, було проведено соціологічне дослідження Київським міжнародним інститутом соціології, яке продемонструвало, що понад 70% українців висловлюють прихильність членству України в НАТО, а на чисті голоси, якби відбувся референдум, це понад 90% людей проголосувало б за членство України в НАТО. Втім, нещодавно в інтерв'ю «Європейській правді» ви сказали таку фразу: «Сьогодні НАТО не має нам особливо що запропонувати як організація». Чи означає це, що поки що питання вступу України до НАТО поставлено на паузу в уряді? Історія в тому, що сьогодні ми не граємо в політику. Сьогодні ми б'ємося на полі бою. Ми виживаємо, у нас відбувається повномасштабна війна. І це не час до політичних заяв і декларацій, навіть мова не в тому, що якісь вимоги ставить Російська Федерація. В тому ж інтерв'ю також звернула увагу, що цих вимог немає. Так. Адже кордон Російської Федерації з НАТО збільшився вже вдвічі, і Україна не має нічого спільного, власне, з цим процесом. Тобто, чому Україна стала таким тригером саме так. Для цього? Так. Нам дуже приємно, що ми спонукаємо до важливих рішень щодо інших країн і свій час не змогли просунути це рішення щодо України. Тобто, з точки зору політики, зараз не час просувати це питання. Але з точки зору завершення війни, безпекових гарантій, безумовно, 5 стаття Вашингтонського договору – це ключовий елемент суверенітету і захисту територіальної цілісності. Але це можливо лише для країни, яка є членом НАТО. Тому сьогодні, без того, що ми на нас розповсюджується 5 стаття Вашингтонського договору, НАТО більше нічого особливо не може запропонувати країні, яка воює і яка прагне завершити війну і відновити мир. Ну, а як би ви оцінили взагалі перспективу членства України в Північно-Атлантичному альянсі ще до закінчення війни? Якщо, наприклад, зважити на те, що та ж Швеція і Фінляндія, ну, фактично стали членами альянсу в обхід певних процедур, так, без плану дій щодо членства. Чи можемо ми піти таким самим шляхом? Я вам скажу, як це сприймається всередині команди. Да? Наприклад, 2 дні тому чи кілька днів тому російські збройні сили розстріляли евакуаційну групу з цивільними, які намагалися евакуювати з Мелітополя. Тобто кожне рішення, яке ухвалюється, воно може коштувати життя нашим громадянам. Тому у питанні, які стосуються НАТО, немає політики.
Тобто ми не граємося в політику і не кидаємося якимось слоганами, якщо рішення про приєднання до Альянсу слугуватиме нашим інтересам. Закінчення війни, припинення вогню, перемовини з Російською Федерацією. Якщо це рішення відповідатиме нашим інтересам в конкретних момент в умовах повномасштабної війни і не буде ставити під загрозу життя наших громадян, воно може бути ухвалене. Але знову ж таки, тут є прагматичний розрахунок. Президент, керівник офісу, переговорна група ведуть перемовини щодо широких міжнародних гарантій безпеки. Генеральний прокурор веде перемовини і веде справи щодо відповідальності Росії за злочини. Всі ці процеси пов'язані з тим, щоб завершити війну, притягнути Росію до відповідальності і упередити бажання Росії розпочати нові війни. Якщо на якомусь з цих етапів питання членства в НАТО буде слугувати цим інтересам, це рішення має бути ухвалено. Будемо вірити, що це відбудеться якомога швидше. Ми переможемо Росію, повернемо всі свої території, повернемо всіх своїх людей, яких депортували, забрали. Шкода, що ми не можемо воскресити тих, хто загинув, тих, хто помер через це. Але сповнені надії, сповнені віри на те, що все найкраще буде найближчим часом. Дякую вам, пані Олю, за цю розмову. Дякую. Слава ЗСУ! Слава Україні! Дякую. Героям слава!